попередніх відео ми вже познайомилися з основними кольорами – червоним, жовтим та синім. Тож сьогодні настав час діставати палітри і починати їх змішувати. Сьогодні ми поговоримо про зелений колір, який стає містком між гарячим жовтим та прохолодним синім. А поки ви згадуєте зелену новорічну ялинку та весняне бояння барв, підпишіться на наші сторінки у Ютубі та на Фейсбуці. Тож зелений – це колір другого порядку. Ми можемо отримати його, змішавши жовтий та синій. Якщо ми додамо більше жовтого кольору, то відтінок буде більш тепліший. А якщо синього, то отримаємо більш темніший, прохолодний колір. Давайте поглянемо на картину Жоржа Сера. Які відтінки зеленого ви тут бачите? Помітили, як теплі кольори яскраво-зеленої трави поєднуються з жовтим, а затінок зображений темно-зеленим, який доповнюється синіми мазками. Різні відтінки зеленого на картинах Жоржа Сера наче підказують нам, де можна погрітися на сонечку, а де сховатися від його палких променів. Більшість рослин зелені, тому не дивно, що у пейзажах, тобто зображеннях природи, ми часто можемо побачити цей колір. Давайте перенесемось у квітучий сад французького митця Клода Моне. Тут ми бачимо дерева, високу траву, ставок з латаття та місток, на якому хочеться зупинитися та помилуватися чудовим краєвидом. Чи навіює вам тут зелений колір спокій? Картина запрошує нас поринити у світ гармонії, де щебечуть птахи, дзищать комахи і відчувається умиротворення від споглядання краси саду. Навесні все навкруги зеленіє, тому зелений часто асоціюється з кольором весни, розквіту, а також кольором молодості та юного кохання. Саме таким почуттям наповнена картина Олега Голосія, яка називається «Так». Серед пальм та трави ми можемо розгледіти фігури, які стоять у обіймах. Назва картини наштовхує нас на думку, що ми, напевно, спостерігаємо за сценою свідчення у коханні. Зелений колір тут говорить нам про почуття закоханості та розвиток стосунків молодої пари. Також зелений нерідко асоціюють із фантастичним та казковим світом. З давніх часів відьом уявляли із зеленими очима, і їхні чарівні зілля також зеленого кольору. Художниця Ленора Карінгтон створювала цілі фантастичні світи, зображуючи гібридних тварин, гігантських богинь та простори для магічних перетворень. Зелений переносить нас у загадкове царство, сповнене містичних істот. А як вам такі дивні звірі художниці Марії Примаченко? Яскравіші відтінки зеленого додають казковості та життєрадосності. Художник Рене Магріт також полюбляв загадки. Як ви гадаєте, чи це яблуко справді таке велетенське, чи це не справжня кімната в іграшковому будинку? Насичений зелений колір надає яблуку свіжості та соковитості. Смарагдовий зелений символізує добробут, розвиток і богемну розкіш. На автопортреті художниці Тамари Делампицької ми бачимо авторку за кермом автомобіля. Зелений підкреслює її елегантність та незалежність. Для багатьох її сміливий образ став прикладом для наслідування. А чи чули ви, як іноді говорять, що людина позеленіла? Кажуть, що зелений на нашому обличчі відображає погане самопочуття, занепокоєння, ревнощі або заздрощі. Тож художники, зображаючи дискомфорт, також використовують зелений колір. Наприклад, на картині Едварда Мунка, яка називається «Ревнощі», художник за допомогою зеленого обличчя чоловіка передав шквал емоцій – суміш смутку, провини, розчарування та недовіри. Те, що зелений не лише призначений для зображення мальовничих садів та квітів, показав художник Вінсент Ван Гог у своїй роботі «Селяни, що їдять картоплю». Художник прагнув показати всю правду життя, навіть якщо вона є грубою та жорстокою. На картині ми бачимо селянську родину за вечерею. Картопля та кава – все, що вони можуть собі дозволити. Здається, герої не налаштовані на спілкування, а темний болотяний відтінок підкреслює атмосферу пригніченості. А якщо згадати, на який колір можна переходити дорогу, то відразу стає зрозумілим – зелений – це колір безпеки. Та чи почували ви себе комфортно, зустрівшись із роботою Брюса Наумана «Коридор із зеленим світлом»? Чи зелений покликаний нас заспокоїти, чи це виклик ризикнути пройтись клаустрофобічно вузьким коридором?
Художник прагне наголосити, що важливим є не лише те, як виглядає робота, а й те, як відвідувач почуватиметься в ній. Чи наважились ви пройтись цим вузьким тунелем, осяяним зеленим світлом? Отже, сьогодні ми спробували трохи краще зрозуміти зелений, який поєднав життєрадісність жовтого та спокій синього кольорів. Він може позначати молодість, пробудження, весну, спокій, безпеку, а також загадковість, містичність та ревнощі. А який відтінок зеленого вам найбільше до вподоби? Які емоції та почуття ви передали б цим кольором?